Заквітчена дорога, півтисячі вірян та правий сектор. Черкасами прийшла хресна хода. Прихожан збирали церковники православної церкви Московського патріархату. Таке не дуже потішило місцевих націоналістів. Про те, як минув довкола соборний похід у Черкасах, Ірина Малюкова. Бачите, які вони гарні батюшки, а які владиками помішли. Все дуже гарно, на українській мові кажучи, верив без остатку. Так митрополит Софроній підбадьорює прихожан після божественної літургії. На хресну ходу зійшлося близько півтисячі містян. Не всі можуть переповісти, чому похід саме сьогодні, та всі у піднесеному настрої. Дає відчуття спільності, яке дає відчуття приналежності до Бога, до спільної такої громади, однодумців. Ну і воно віддає, що може давати відчуття спільності до Бога? Щастя, натхнення, світло в душі. Тому ми тут. 20 років тому був побудований цей храм. Перший поверх тільки був збудований. Дикий приснився сон, що приснилась, прийшла Бога, Матір Божа у сні і сказала, що тут повинен бути храм. Владика переповідає, то був не сон. Коли на будівництво храму закінчилися гроші, вартовий, мовляв, побачив на стінах недобудови Матір Божу. Та сказала, що тут стоятиме собор. Тут панчарій був, тут живоносний крест Господень, преображення і успіння. Ці праздники прийшли, люди трошки принесли свої копійки. У мене з'явилася можливість купити там які 2-3 тисячі цеглин. Ну і робота закипіла і почала робитися, і не зупинилася аж до тих пір, поки ми його не побудували. Саме тому, переповідає, зібрали прихожан, аби святкувати разом. Хода стартує від собору і рушає довкруж. На вході до соборного скверу вірян зустрічає правий сектор. Націоналісти нарекли Московський патріархат спонсором війни на Сході та поводяться юнаки спокійно. Сюди, кажуть, прийшли для контролю. Віряни завжди просто вірять в Бога і це нам подобається. Але коли тут появляються символи Росії, а символи Росії зазвичай появляються, як це було в Києві, прапорці Росії, георгіївські стрічки, там ікони Ніколая II, нам це не подобається. Тому ми, в принципі, тут стоїмо і хай вони не забувають, що Черкаси – це центр України і тут патріотична ситуація. Хода огинає соборний сквер. Віряни в поспіху за церковниками біжать газонами та навіть сходять на проїжджу частину. Головний митрополит втомлюється від шляху, сідає перепочити та врешті сходить з дистанції. Тим часом біля храму всі люди босоні ж повторюють трав'яний шлях походу. Щоб не хворіти, щоб не боліли ноги, а для нас ми надіємося, щоб скоріше піти. Урешті завершують коло біля його початку. Наостанок митрополит Хвацько освячує всіх водою просто з відра. Ірина Малюкова, Сергій Косенко, Вікка новини.